Воєнний стан продовжиться на 90 діб до 21 листопада 2022 року. Верховна Рада України підтримала відповідний законопроект про затвердження указу президента. Також парламент підтримав указ про продовження строку проведення загальної мобілізації. Ужгородці та гості міста до цього ставляться з порозумінням та підтримують таке рішення. Якщо так ситуація вимагає, то позитивно відношусь. Ну, війна у нас в країні. Я сам приїхав до родичей, ну так, погостювати на недільку Сумської області, і у нас почти майже кожен день обстріли, тому така ситуація. Ми повинні вистояти, і ми вистоїмо. А для того, щоб це було, нам потрібно зосередитися, підготуватися психологічно до цього всього. І якщо потрібно буде взяти зброю в руки і піти, і не хочу казати, що тим москалям надавати. Мусить робити. Це обов'язково робити, тому що по-другому не може бути. Треба воювати, на жаль. Адвокат Василь Попович нагадує, які обмеження можуть діяти протягом воєнного стану. Зокрема, це посилиться охорона об'єктів критичної інфраструктури. Це те, що забезпечує діяльність міста, села, відповідно право, це житлово-комунальне господарство, органи влади місцевого самоврядування. По-друге, це встановлюється військово-квартирна повинність, тобто для розквартирування і проживання відповідно військовослужбовців. А по-третє, це заборона змінювати адресу місця постійного перебування, проживання військовослужбовців, військовозобов'язаних, резервістам без згоди Служби безпеки, якщо вони приписані Службі безпеки, а по інших відповідно військових формань, до яких вони приписані. По-третє, це вводиться комендантська година, ведеться спеціальні перепустки і мають право обмежувати проживання, перебування, в'їзд, виїзд на певні території. Військовослужбовці з метою забезпечення оборони мають право вилучати відповідне майно фізичних та юридичних осіб, використовувати виробничі потужності підприємств та організацій в комунальній чи приватній власності, а також в певних випадках вилучати телевізійну, відео та аудіоапаратуру, комп'ютери та інші засоби зв'язку. Можуть залучати, вводити так звану трудову повинність для працездатного населення з метою проведення оборонних дій або відповідати наслідки надзвичайної ситуації, наслідки військових відповідних атак. Додатково, обов'язковому порядку, в разі введення воєнного стану, треба пам'ятати, що громадяни мають обов'язковому порядку, мають документ, який посвідчує особу, це відповідно паспорт або відповідно службове посвідчення, яке особа використовує. Відповідальність за порушення цих обмежень передбачає штраф у розмірі до 300 гривень або до 15 діб арешту. Якщо особа чинить опір представнику влади, покарання може бути до 3 років обмеження волі. Також в період воєнного стану можуть обмежити продаж алкоголю, наркотичних, психотропних речовин, ліків, зброї та вибухонебезпечних речовин. Воєнний стан регулюється. Це особлива діяльність, може, графіки роботи енергопостачальних, водопостачальних компаній. І певні можуть бути корективи у діяльності засобів масової інформації, кіно, телерадіо, а також заборона мітингів, страйків, демонстрацій, які можуть негативно впливати на життєвий процес. І обмеження та заборона політичних партій, громадських організацій, які мають на меті відповідну пропаганду зміну територіальної цілісності суверенітету держави України. Адвокат роз'яснює, що передбачає мобілізація для населення. Мобілізовані є особи чоловічої стадії 18 до 60 років, але слід зазначити, що є постанова Кабінету міністрів, з 1 жовтня починає правову силу про те, що особи відповідно і жіночої статі, які мають підносити, це медики, які раніше були військовозобов'язані, це відповідно економісти, юристи, геодезисти, вони також будуть ставати на військовий облік. Є виключення, хто не підлягає призову час мобілізації, це особи, які мають трохи більше дітей, які мають утримання особи дітей з інвалідністю, які мають повнолітні дітей з інвалідністю, якщо мають відповідно висновок МСЕК, якщо потребує догляду, опікуни, піклувальники. Це стосується і осіб, що мають на отримані дружину інваліда, батьків першої чи другої групи інвалідності, депутатів Верховної Ради України та осіб, які працюють вчителями, а також тих, хто навчається в вищих навчальних закладах та професійно-технічних закладах і інші категорії.